Українець виграв Кубок європейських клубів з шахів. У турецькій Анталії за підсумками змагань Кубок європейських клубів з шахів виграв у складі команди «Глобус» український гросмейстер Антон Коробов. Як повідомляє «Укрінформ», українець набрав 2-5 з 3 очок. Всього ж на рахунку команди – 12 з 14 можливих балів. Крім того, з медалями завершили змагання інші українські гросмейстери – Павло Ельянов – 3 очки з 6, і Юрій Криворучко, 6 балів з 7, кращий результат на кубку, посіли друге місце в складі команди «Алкалоїд». Нагадаємо, раніше НВ повідомляло, що українська стрибунка у висоту Юлія Левченко перемогла в номінації «Висхідна зірка європейської легкої атлетики 2017 року» за матеріалами сайту news.gr.com.